І якою ситуація загалом є станом на час нашого ефіру? Вітаю, я от дійсно почну з оперативної ситуації. Спочатку коротко, С-300, на жаль, знову били по Харківській області, по Люботину, маленьке містечко, яке... Скажімо так, воно не щодня, на щастя, в зведеннях в оперативній ситуації, але якщо відбуваються оці удари, то, на жаль, вони важкі, вони складні. Вчорашнім вечірнім ударом розбили міську поліклініку, розбили фітнес-клуб, розбили навчально-виробничий комплекс, тобто серйозний прильот, який завдав дуже багато наслідків в плані руйнувань. На щастя, не маємо поранених, але розбито дуже серйозно багато будівель. Окрім того, двічі ворог був по Вовчанську. Спочатку 10:30 ранку, потім 10:30 ввечері. Тільки дивом не маємо поранених. Там били по приватному сектору. По самісінькому центру Борової вдарили теж великі пошкодження в плані інфраструктури, в плані будівель. Вже сьогоднішня доба почалася ударами після опівночі. У нас били по Слобожанському, це теж знову С-300, і під ударом був приватний сектор. І також Липці, це північ Харківської області, теж серйозні удари там. Правда, от коли щораз я бачу це зведення щодобове і бачу, що більше 20 населених пунктів обстрілюють такими потужною зброєю, як С-300, як КАБи, тільки дивуєшся і дуже вдячний, я не знаю, Всесвіту за те, що немає поранених, немає вбитих, але обстрілів насправді дуже багато. Ну і також на Куп'янському напрямку у нас було відбито нашими силами оборони дві атаки. Трошки менша кількість. Хтось з військових пов'язує це з певними погодніми умовами, хтось із перелаштуваннями там росіян, перекиданням певних сил. По-різному різна оцінка. Але від оперативної ситуації я хочу сьогодні розказати вам про те, що у нас в Харкові саме відбуваються, продовжують ліквідувати наслідки після удару попереднього безпілотниками по місту, коли в нас згоріло 15 будинків, згоріла частково вулиця і ще кілька вулиць постраждали від пожежі. От ви зараз бачите, да, от за мною ці оселі, ці будинки, ці ворота погорілі. І я хочу показати вам, сподіваюся, що буде видно ось будинок, в якому жила родина, в якій загинули троє діток, сподружжя. Жінка, яка мама, вона працювала прокуроркою, вона була в декретній відпустці з найменшим сином. І протягом всіх цих днів, після трагедії, після лиха, сюди до їхньої згорілої господи несуть квіти, несуть іграшки. Сьогодні так само люди приносили іграшки. Тут не стримують сліз, правда, це дуже важко бачити, це дуже важко переживати. Але ви знаєте, от сьогодні, з ким ми не спілкуємося, кожен говорить, що ця трагедія, вона ніби от кожній родині Харкова відбулася, і всі її переживають дуже важко. Тому дуже важливо згуртуватися, з'єднатися, і от хоча б так, хоча б іграшкою, хоча б квітами, просто виразити своє співчуття і висловити своє горе. Хочу також сказати, що продовжують роботи довкола щодо ліквідації наслідків. Це і дорожники працюють, наші енергетики працюють, газовики. Тут кипить робота. Працюють певні такі експертизи, перевірки щодо будинків. Але головне, що сьогодні ми маємо прощання з цією загиблою родиною. Я думаю, що в подальші ефіри ми обов'язково покажемо прощання. На жаль, як це відбувалося, я думаю, дуже багато людей з тих, хто знали і не знали цю родину, прийшли саме попрощатися і провести в останню путь. Хочу, щоб ви послухали одну з родичок цієї сім'ї загиблої. От вона теж сьогодні принесла на цей меморіал пам'яті символічний, який склали з погорілих цеглин з цього будинку, просто кілька її слів. Вони були дуже добрі, спокійні люди, такі світлі. Ми, я вам так скажу, не дуже часто спілкувалися, але вони до нас і в гості приїжджали, і я сюди приходила. Ну, це було рідко, але це було, і це моя родина. Хоч вони мені не рідні, я маю на увазі не рідний брат, але все ж таки це дуже тяжко. Ви знаєте, коли стосується людей, ну от сторонніх, я маю на увазі, там дуже жалко, дуже болісно, але коли це твої рідні, це...
Я хочу ще окремо, знаєте, сьогодні показати. Ми зранку були в пункті збору допомоги, зокрема, постраждалим родинам від цього обстрілу і подальшої пожежі. І знаєте, от коли ми працювали тут одразу після удару, ти не стримував сліз. Коли я сьогодні зранку приїхала туди, то дійсно теж важко стримати сльози. Чому? Тому що кількість людей, які об'єдналися от довкола цієї трагедії, вона вражає. Це більше тисячі людей, які принесли допомогу, теплі речі, продукти, дитячі іграшки. І ви знаєте, от все почалося зі збору допомоги для родин загиблих і родин, які постраждали через удар безпілотниками російськими. А тепер вже з'явилася ідея, яку висловив харківський міський голова Ігор Терехов, щодо створення певного муніципального фонду допомоги. Бо речей підтримки, не знаю, постільної білизни, взуття, якихось речей першої необхідності, їх настільки багато, що це навіть не для цих родин, а буде ще для тих, хто зазнав лиха в попередні дні, скажімо так. Це от створять фонд, далі буде вже детальніше зрозуміло, як саме він працюватиме, як можна отримати людям допомогу і речову, і продуктову. Зараз же от там на пункті прийому нам повідомили, це, до речі, школа, це одна з місцевих шкіл, в якій вчився і загиблий голова родини цієї великої, і їх старший син вчився там у другому класі. Школі, вчителі, батьки з різних родин, просто сторонні люди з різних районів Харкова зараз приїжджають, вже навіть не просто привозять якісь допомогу і підтримку, а вони допомагають сортувати. Зараз навіть трошки призупинили збір, хоча людей це не зупиняє, вони продовжують їхати з речами, з продуктами в цей пункт збору допомоги. А тепер просять зупинитися на деякий час і приїздити, допомогти відсортувати ці речі. Сортують, наприклад, за розміром взуття, за віковими категоріями, щоб в подальшому, якщо, наприклад, родина якась звертається і говорить, потрібний одяг на таку-то людину, щоб одразу їй видали цілий пакет потрібний. Бо правда, ви знаєте, ну це, мені здається, я от настільки велике згуртування в останнє бачила в Харкові, коли біда була велика з Херсоном в плані повені, в плані от цієї страшної катастрофи. Тоді машини, сотні машин. Хтось їхав в Херсон, хтось збирався тут в пунктах речей. І от тепер цей обстріл безпілотниками, ця пожежа, яка знищила вулицю, вона так само з'єднала. І я пропоную послухати представників цього пункту і також людей, які зараз стали волонтерами і допомагають сортуванням речей. Більше тисячі людей, ми вже третій день працюємо, і більше тисячі людей, харків'ян з 9 районів нашого міста, допомагали нам. Привезли і продукти харчування. Вчора ми розсортували все. Допомога була і їжі, і одіж нам привозили. І верхній одяг, і нижній, і хліб ось цієї зали. Люди вже працюють. Ми просили о 9-й прийти, не витерпіли. Люди прийшли вже о 8-й годині і працюють, і допомагають. Ось це вже готове у нас для того, щоб можна було транспортувати. Ось на вибір людям, які постраждали, вони приходять і одягаємо ми, і розмір взуття підбираємо, все для них робимо. Все, різноманітне все, і взуття, і одяг, і дитячі, іграшки, постіль. Тобто люди діляться, може у них самих нічого не залишається. Всі в Харкові, ви розумієте, усі, всіх це затронуло, у всіх якісь мінуси, навіть з тією одежею, з тим самопочуттям, але вони діляться. Оце я за це дякую усім просто від себе. Я недалеко живу від того місця, де був приліт, тому... Як ви ту ніч пережили? Як? У ванні, з дітьми. Я спостерігала вже не один день, і люди несуть речі і допомагають, і фасують. І тому сьогодні у мене вихідний, і я прийшла теж допомогти.
Я теж хочу, ви знаєте, і подякувати від себе харків'янам, які доєднуються до збору цієї допомоги, тому що вона дійсно, вона буде корисною і не тільки людям, які постраждали під час цієї останньої атаки безпілотниками, а ще й багатьом інших, хто постраждав раніше. І ще раз висловити щирі співчуття родині, яка родинам, які втратили своїх близьких, їхнім знайомим, і просто людям, які лишилися без домівок за буквально лічені хвилини. Також будемо ми слідкувати за всім тим, як продовжують ліквідувати наслідки цієї події. Дуже багато місцевих переживають, турбуються зараз за стан річки, що протікає неподалік. Я думаю, подальшим якісь певні матеріали ми обов'язково відслідкуємо, чи є урон ще й природним ресурсом через цей удар безпілотниками. Ну і, звісно, будемо спостерігати, як вірю в те, що будуть відбудовуватися ці будинки. Нагадаю, що в мерії попередньо сказали, що на подвір'ях планують поставити певні модульні будиночки, де люди б могли жити, поки відбудовують їхнє житло. Будемо слідкувати за всім цим. І ще раз просто щирі співчуття, бо сьогодні в Харкові прощаються з цією родиною, де загинуло 5 людей і 3 діток. Найшаня, дуже важко чути на твоєму фоні ще від пташок, бо люди мали б готуватися до весни, насолоджуватися життям, але прийшли окупанти і вбили їх всіх, на жаль. Але знову ж таки дякую тобі за ще один хороший приклад із Харкова про об'єднання, про допомогу одне одному. Це зараз дуже і дуже важливо. Анна Черненко, наша кореспондентка з Харкова, була з нами на прямому зв'язку.